З 15 квітня відкрита навігація для маломірних суден на водоймах Полтавської області. Навігація триватиме впродовж 7 місяців до 15 листопада. Сьогодні водні поліцейські Кременчука спільно зі спеціалістами Державної служби морського та річкового транспорту України Нижньодніпровського міжрегіонального управління здійснили профілактичний рейд по річці Дніпро. Є як і добросовісні, які постійно укомплектовують човен, є люди, які, скажімо так, нехтують цими правилами. Тому для цього і працюють рейдові групи, для того, щоб роз'яснити громадян правила перебування на водоймах. Охоронці правопорядку інспектують акваторії, аби контролювати безпечний рух суден, убезпечити рибалок, нагадати містянам про необхідність дотримання правил перебування на водоймах та запобігти гибелі людей на воді через нехтування елементарними правилами безпеки. Ми знаємо по минулих роках, що неодноразово були випадки на воді, які тягли за собою жертви, в тому числі і керування маломірними суднами в нетверезому стані. В Кременчуці за минулий рік ми маємо багато випадків і фіксувалися саме порушення. Особи понесли адміністративну відповідальність за керування моторними човнами в стані алкогольного сп'яніння. Водії маломірних суден повинні мати при собі посвідчення судноводія, свідоцтво про реєстрацію судна і техталон про придатність судна до плавання. Саме ж судно має бути укомплектовано згідно технічного формуляру. Наявність жилетів безпеки обов'язкова. Закликаємо всіх громадян дотримуватись правил перебування на воді, також дотримуватись карантинних обмежень, що діють на сьогодні на Полтавщині, і відпочивати обов'язково на водоймах черговий раз в жилетах, не порушуючи безпеку. Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.